На одного хабарника у Дніпропетровську поменшало. Завдяки спільним зусиллям працівників СБУ, прокуратури та внутрішньої безпеки Головного управління Державної фіскальної служби вдалося задокументувати злочинну діяльність співробітника податкової міліції, який неодноразово отримував хабарі від приватних підприємців. У передостанній день березня старшого лейтенанта затримали на гарячому під час отримання неправомірної вигоди в іноземній валюті. За цей злочин спритникові загрожує від 8 до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Зловмисник отримав 2,5 тисячі доларів США від підприємця в обмін на приховування виявлених порушень у ході проведення перевірки його підприємства. Затриманому повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, відповідальність за який передбачена частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України.